музику і культуру маса, і вони зробили, ну, створили фестиваль з концептом вільного доступу до музики, і так само виходить, що вони не обмежились форматами. Артисти, діджеї, лайф-виконавці, просто хлопці з гітарами чи з барабанщиками мають можливість себе показати. Відповідно, участь всіх музикантів безкоштовна, всі музиканти і артисти виступають так само безкоштовно. І люди, які хочуть почути чи щось, ну, для себе взяти, вони мають можливість так само безкоштовно прийти на відповідні локації в Україні, за кордоном. Я зараз точно цього не знаю, бо цього дещо змінилось на рахунок якихось учасників країн. Але минулого року було 11 країн, здається, які активно приймали участь в організації. І так само цього року буде, що здається, в Україні десь 35 місць приймають участь, і 19 числа разом будемо включати музику на всю країну і так само з європейськими країнами. Щодо загальної ідеї, просто в Україні трошки важко зараз культуру, і треба людям доносити доступність і досягальність певного матеріалу. І відповідно ми влаштували дві локації. Одна буде знаходитися в самому центрі міста, алея Троян, це за кінопалацом, де люди мають можливість знову прийти, подивитися. Чудового фонтану, який співає. Так. І він ще світиться. Люди що мають засвітиться? Можливість прийти, послухати, подивитись, поспілкуватись. І буде наступна локація ще біля Злата Плази, яка так само зголосилася нам цьому посприяти. Ми планували ще одну локацію біля МБК, але в нас не вийшло до кінця домовитись. І з дозвільним процесом, в принципі, було все окей, але технічно ми не мали можливості це влаштувати. От. Я не знаю, це купа інформації намагається на часу. Розкажіть тоді, кого рівняни зможуть почути, яка музика буде? Це електронна що? Повинно було бути дійсно три локації, тобто дві електронні локації, тому що якби ми, як люди, які займаються електронною музикою, тут Кучара, один з самих катаючихся діджеїв західного регіону, а я з ними другі. От, тобто ми відповідаємо за дві електронні локації, плюс дійсно, коли МВК повинна була бути локація для так званих живих виконавців. Гітари, гурти і так далі. Але в зв'язку з дійсно, ну, такою трошки неприємною, незрозумілою ситуацією, МВК, на жаль, ми не домовилися, тому лишаються дві локації, в зв'язку з тим, що саме в цей день в Рівно збираються ще представники Bon Iver Records, це лейбл український, західноукраїнський лейбл, який ми так само представляємо, тобто ми збираємо діджеїв, роздаємо їх по локаціям, доповнюємо їх рівненськими діджеями. Так само та ж сама Crystal Girl, наймолодша діджейка України. Візьмемо Шунічника, самий старий діджей України. Ну, загально на локаціях є одна локація, яка базується суто на наших діджеях, які в нас є на лейблі. І є ще одна локація, яка, ну, сформувалася за рахунок місцевих діджеїв, які просто виявили бажання нас підтримати. І сказали, ребята, давайте ми вам будемо допомагати, ми готові відшпіляти. І, ну, це дуже кльово, в принципі, сенс донесли. Зараз є пару декілька запитів на рахунок лайф-виступів. Але ми поки що зараз стримуємося, тому що у нас не до кінця ясно питання фінансування, бо це додаткове обладнання. В базі ми маємо обладнання для того, щоб провести заходи, які пов'язані там, з діджейськими виступами. Але акустичні заходи вони потребують трошки більше технічних умов. І, в принципі, якщо ми все ж таки знайдемо можливість таке облаштувати, то ми любимо про те, щоб живі колективи допускати до локацій. Але наразі поки що ми не маємо такої можливості. З іншого боку, ми маємо ще позитивний напрямок. Це ми отримали підтримку від Єврокомісії, невеличкий грант, який нам, в принципі, допомагає це правильно все облаштувати, організувати. Ми так само свої зусилля вкладаємо. Якщо є якісь запитання, ще такі деталі, я б хотів на них відповісти, бо...
та розкажіть, будь ласка, про графік. О якій годині розпочнеться свято, до якої воно триватиме, і як по локаціях? Я хотів би трошки пояснити поняття свята, поняття певних європейських фестивалів. У нас, у українців і у європейців, відрізняється. Саме відрізняється масштабом. Тобто ми звикли, що якщо фестиваль, то це, не знаю, голуби летять, то піонери пробігають, потім виходить мер, говорить гарне слово, з нього виходить Кручинський, з Кручинського виходить Максиму. Максиму, до речі, вчиться зараз на діджея. От, не знаю, чи він буде приймати участь в нашому фестивалі, але я думаю, що ми Тараса почуємо, і мені досить цікаво, що він буде грати. Ну, я не про те. Тобто, звичка українців розуміти слово фестивальське велике. Тобто, насправді, фестиваль музичної музики – це якраз такий європейський мінімалістичний формат, де більше уклон йде на сам музичний формат, ніж на його оформлення і його подачу. Це, звичайно, ми б'ємо на технічну сторону, тобто на налічення звуку. От, так само артистична сторона, тобто підбір учасників, розстановка, лайнап, правильний підбір музики, там якісь виставляння певних рамок, наприклад, там виключення грання російськомовної музики, за що ламаємо ноги. І так далі. Це буде дійсно такий вуличний формат, і саме цього формату ми будемо придержуватися. Величезно дійсно хотів би сказати спасибі саме Злата Пазі, тому що це була їхня добровільна. Вони до нас більше сказали, що ви давайте у нас пограє. Тобто ми даємо вам апаратуру, ми вам даємо локацію, будь ласка, приєднуйтесь там, грайте і так далі. Тобто я надію, що започаткувавши цього року, наступного року локація буде любов. І на рахунок запитання по часу, тобто ми офіційно плануємо стартувати в першій годині. Маємо дозвіл, в принципі, до 22-ї, але я думаю, ми десь, ну, в принципі, до 22-ї надаємося всіма можливостями. І мідляками. І мідляками. Так, і ще портує, напевно, ще дивитись на те, що 19 числа ми маємо так само День Європи, і яке буде відбуватися так само у Рівному. І це, в принципі, дуже клюво, що Рівно зараз такі рухи є, і я, в принципі, хотів би ще дякувати відділу культури, так? Так, Тарас Максимов, дійсно, він допоміг з дозволами на проведення цього всього. Тарас, коштовна реклама. Тарас Максименко, спасибо вам. Ні, насправді, якби дійсно, він людина, яка досить часто допомагає таким цікавим проектам. От, мене здивувало, тому що я в інстаграмі побачив, що він вчиться на діджея, а мені вражено, що він готується саме до цього фестивалю. От, і в нього, до речі, річка була, знаєш, діджей Деп. Джонні Деп. Ні, насправді, це було клево, якщо такий чоловік просто візьме участь і так само спробує. Ну, він дуже легко поводився, якби допомогти, все з бумагами, тому що дійсно, ми живемо, ми рухаємося в Європу і в будь-який захід, все рівно потрібно, щоб була якась домовленість з міською владою, домовленість по паперам. Тобто у нас папери тепер все красиво, чисто і гарно. І це дійсно дякуючи відділу культури міськради. А так як ви обидва представники електронної музики, не думали ще когось з якихось інших жанрів запросити? Так, чи суду своїми силами? Будемо називати певними обставами, да. У нас ця локація не склалася, хоча дійсно домовленості з іншими артистами є. От, і можливо, якщо ми технічно зможемо забезпечити на цих двох локаціях, які ми зараз маємо, можливість людям виступити там, з гітарами, з усім іншим, то дійсно ми будемо залучати і інших музичних напрямків. А якщо хтось ще з музикантів от побачить там оголошення про захід і захоче долучитися, він може ще до вас прийти так, і сказати? Так, у нас є вже на сьогоднішній день деякі запити, які ми через Facebook отримуємо, через нашу сторінку Street Music Рівень. Є деякі запити, в принципі, все впирається в технічні можливості і зможе фінансування цих можливостей, і якщо ми все ж таки спонтанно ще щось можемо вирішати, то відповідно ми людей продовжуємо, ми даємо на допомогу випадку можливість.
саме було цікаво, що залучити деяких, ну, в принципі, волонтерів на для того, щоб ми мали якісь там певні фотозвіт, наприклад, чи просто надали якесь харчування для артистів. Ну, такі дрібні речі, які навіть фінансово не потрібно, це більше вже як, напевно, такі дай задай, тобто на чисто людській основі, але ми наразі враховуючи, що ми десь пару днів тому викинув інформацію, що ми шукаємо волонтерів. Ніхто не зголосився, хоча я бачу десь біля 150 переглядів цієї форми. І я не знаю, в чому справа, але я буду шукаємо волонтерів і ціну поставити. Тоді вони нормально будуть. Ну, якщо є можливість ще отримати фотографа чи залучити фотографа, це було дуже класно, було гарно фотозвіт, це буде, в принципі, основа для наступного року, тому що для того, щоб ми мали можливість цю традицію продовжувати і. Ну, і запечатляти якусь інформацію, яку так само ми можемо передавати далі навіть в СМІ. Тобто, друзі зі СМІ, ви всі, звичайно, велкам. Буду раді всі бачити на локаціях. І якщо маєте друзі фотографів, відеографів, блогерів, селфірів, да, всіх до нас. Гроші не обіцяємо, але річку маємо. І гаражу. Да. Хіт вільний. Насправді, дійсно. Цього року це проба пера, дійсно офіційно від вже, ну, не знаю, чи всесвітньої організації День вуличної музики, але це в Рівне привезений проєкт, який дійсно ГОМ вже став на ноги, а в Рівному це дійсно ми спочатку хотіли плани, які завжди були грандіозні, а потім, стикаючись кожен раз з реальністю, з Україною, ми все-таки маємо, що маємо, наразі є дві локації, є деякі бажання це все розширяти, але якщо будуть якісь прохвати, а вони будуть, то не знімайте їм фотки. Все буде добре. Міцик, як ти думаєш, захід в Рівне зайде, як кажуть, от, типа, ну, схаває піпу? Я кажу, що ще раз, бачення фестивалів і всяких таких цікавих в Європі, воно дійсно відрізняється. Саме музиканти, вони ж, наприклад, ті ж самі музиканти, які виступають у нас в центрі, там хлопці, музичі, чи так далі, вони ж не стоять і не грають для того, щоб зібрати на себе там тисячу людей, щоб всі танцювали. Ні, насправді от поняття вулична музика — це музика, коли для людей, які проходять повз, вони не зобов'язані стояти, вони не зобов'язані слухати, вони навіть не зобов'язані кидати гроші. Вони просто проходять повз музику. І в певний момент їхнього проходження повз цю музику вони наповнюються цією музикою. І от на основі цього робиться такі фестивалі. Люди це не робиться для того, щоб знову ж таки. Мера відкриття офіційні всяка красота. Це навіть не робиться для того, щоб там зібралися хоча б 100 людей і стояли там у нас танцювали. Це все для того, щоб дійсно там якийсь певний учасник міста Рівно був наповнений музикою. Якісно. Ну, принаймні, ми так вважаємо. Так, ми, в принципі, вірю в те, що Рівно має право, ну, тобто право на такі події, тому що, ну, наприклад, якщо взяти там Львів чи Івано-Франківськ, які, в принципі, дали такі приклади, що імплементування культурних заходів на основі вулиць і вільного доступу, ми мали певну успіху, певне сприйняття аудиторію, певне сприйняття людьми, які просто це підтримують. І так само, ну, Рівно має повне право таке на такі самі події, і Рівно нічим не відстає наразі від Івано-Франківська. Ну, я маю впевнення, що є люди, які все ж таки підтримують такі групи, які хочуть такі самі формати в себе в місті. Якщо десь починати, то воно